якраз зараз їздить. Стьопа на мотузку? А ні, попередня перед мотузкою. Давай, Вовчик, бо сідає батарея. Давай. 3D відео. А Стьопу не бачила, Христина? Стьопа там десь має вже бути. Там? На шнурку, ні, нижче. Або до мотузка, або попереднє завдання. А, типа там ще нижче, да? Так. Вова, давай, бо сідає батарея. Передостаннє завдання перед цим. Давай. Не торкайся сіна. Тільки не торкайся. Салтісон, давай. Давай, ще чуть-чуть. Не торкайся. О, блін. Давай. Давай.